Доброго дня, мене звати Юліана. Я зі своєю сім'єю переїхала з міста Нікополя. Зараз знаходжуся в Хмельницькій області, СМТ Антоніни. Зараз ми винаймаємо житло і гуртожиток. Тут у нас живе 3 родини. Наш город постійно бомблять. І за цього прийшлось переїхати з бабусею, якої 91 рік. Дуже важко. Дорога у нас була. Та і тут ми живемо, в неї депресія постійна, дровами опалюємо, ось камін є, це кухня така. Так що, не солодко нам. Бачили і гради, коли летіли, і арта. Дитина 12 років теж дуже нервував, переживав за все. До цього приїхалось переїхати. Грошей, як звичайно, недостатньо, бо роботи тут нема, це село. Живемо, гуманітарка тут, може раз в 3 місяці нам дають. Та живемо на ці гроші, що в нас, у мами є пенсія. У мене інвалідність 3-ї групи, я мати-одиначка. Отак от. Будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Дякуємо.